Волонтери Хмельниччини за тиждень об'їхали до десятка населених пунктів Луганської та Донецької областей і відвезли бійцям необхідні харчі. Зокрема, поспілкувалися з нашими земляками, добровольцями роти спеціального призначення «Богдан». Якщо збройникам надходить інформація про виявлення чи надходження, проникнення диверсійної якоїсь групи, значить, ми по тривозі знімаємося разом з іншими батальйонами і проводимо відпрацювання тих населених пунктів. Краматорськ і Авдіївка – попасне чи Слов'янськ. У кожному селі чи місті, де благодійники зупинялися, аби розвантажити провіант, військові підписували прапори, власні позивні, подяки і привіти рідним та землякам. Захисники кажуть, теперішнє забезпечення держава витримує на належному рівні. Проте волонтерська допомога потрібна як ніколи. Так приємно, коли з дому щось насилаєте або батьки, або спасибо, волонтери, щось. То, що приготовлено руками від душі, це дуже підтримує нас, повірте, це дуже надихає, дає життя нам. Дуже вдячний, що в нас є такі волонтери, як Тетяна, Вітя, Юра, Саша, Толік, які ще до сих пор допомагають, до сих пор їздять. Дякую людям, що вони взагалі нас підтримують, що ще армія якось тримається, що люди якось біля нас ще є. Тепле спілкування і теплі обійми, фото на пам'ять, і волонтери рушають далі, аби завітати до хлопців з дарунками. Благодійники знають їхніх відвідин, бійці чекають з нетерпінням. Коли питаєш дітей, що вам ще привезти? Тишина? А ви знаєте, як добре, що ви самі приїхали? І ми вас бачимо, і ви про нас пам'ятаєте. Просто по ту сторону ви про нас пам'ятаєте. Анна Михайловська, Михайло Габрух для інформаційного випуску.